Це все той народний спротив, який тільки наростає. Сепаратистам тричі! Сьогоднішня акція так само в контексті цієї перманентної національної революції. Так, нас не є 100 тисяч. Міліція і СБУ протягом цього тижня дуже хвилювались, у мене не замовкав телефон. Мені постійно дзвонили, що будете робити. Будете колупати цеглу, будете ставити намети, не ставте. Будете то робити, якщо вам треба канапки, чай, все дамо. Дамо свої намети. Тобто режим тріщить і боїться, коли нова хвиля абсолютно зрозуміла. І я їм говорю так, як говорю вам зараз. Буде 100 тисяч, ви не зможете то стримати. В ложу прессы улетела. Осторожно! Що таке мур? Слава Україні! Слава! Друзі, така ситуація. Ми не громимо машини, ми не громимо інші банки. Не та наша мета. Але практично, банк Росія зараз є на Хрещатику, на цьому. На Арсенальні. Ми не громимо Верховну Раду і Кабмін. А зря. Послухайте, це зря, але нас не так багато. А прямих ворогів ми можемо побити. Отже, ще раз, ми не б'ємо машини і не б'ємо чужі, як би там, контори. Ми б'ємо виключно Банк Росії і повертаємось на Майдан. Радянський. Что ты сказать? Не надо, не надо!